Ще зовсім недавно це приміщення старої ферми стояло пусткою. Два роки тому ситуація змінилася. Тут все облаштували для розведення африканських сомів. З малька виростили солідну рибину. Закупили ми його немало, не багато, 2000, і є тепер на сьогоднішній день у нас достатньо тисяча маточного поголів'я, яке ми можемо далі будемо інкубовувати і розводити з цього. Важливою особливістю цих риб є наявність спеціального органу, що дає їм змогу дихати атмосферним киснем. Африканський сом пристосований до низької концентрації кисню, високого вмісту аміаку та органічних речовин у воді. Втім, риби вибагливі до температурного режиму води і повітря, тому у відкритих водоймах наших широт не водяться. Води повинна бути 27 градусів, не вище, і 22 градуси – це не нижчий поріг, а температура повітря – 24-25 градусів. Співвідношення жиру до білку в м'ясі цієї риби 1:5. Це позитивно позначається на смакових якостях страв. Якщо сома правильно годувати, то за півроку рибина набирає до 1 кілограма 200 грамів. При цьому корм має відповідати особливостям росту. З'їдає рибина приблизно, орієнтовно, вже по наших замірах, 3% від своєї ваги. У порівнянні з європейським річковим сомом, у африканського більш темне і менш жирне м'ясо. І, до речі, за життям сомиків цікаво спостерігати. Вони дуже чутливі до метеозмін, тому за їх поведінкою можна прогнозувати погоду. Людмила Васюха, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».